Я особисто сьогодні був і в інфекційній лікарні. Можу вам з впевненістю сказати, що вона заповнена відповідно до тих показників, до тих цифр, які щоденно подаються. Там нема 100% заповненості. Я не знаю, навіщо було таку маніпуляцію робити і навіть там лякати людей. Лікарня має абсолютно нормальний робочий стан, робочі процеси, забезпечена киснем. Там стоїть 20-тонна ємність для високопотокового кисню. Ми прямо бачили, як вона працює, там стоять випаровувачі, тобто процес іде. Лікарня працює, завантаженість планова далеко не 100%. На сьогоднішній день сама вся лікарня може бути реанімацією по великому рахунку, якщо всі точки доступу потокового кисню будуть забезпечені ШВЛами або моніторами пацієнта. І це вже відповідає реанімаційним ліжкам. В попередню хвилю понад 36 ліжок було саме реанімаційних, тому що окрім реанімаційного відділення є ще відділення інтенсивної терапії, яке так само сьогодні повною мірою облаштоване як потоковим киснем, так і необхідним медичним обладнанням. І відповідні є кадри, які працюють. Тому сьогодні лікарня і реанімаційне відділення працюють в штатному режимі.